Вулиця Космонавтів. В дворі будинків 7-го, 13-го та 15-го планують побудувати дитячий майданчик. Розміститься він ось на цій території. Але каменем спотикання стали два гаражі. Один власник погодився прийняти та перенести гараж, інший же – проти. Мешканці довколишніх будинків кажуть, намагались переконати власника перенести гараж. Навіть писали колективне звернення до міської ради. Хоче він колись свого вікна, щоб виглянути вікно і дивитися на гараж. Ми йому предлагаємо ось тут, рядом, метрів, може, 20-30, рядом поставити цей гараж. Причину відмови перемістити гараж на інше місце ми намагались з'ясувати у самого власника. Доброго дня, телеканал «Віта». Можете поговорити з нами? Вже вдруге ми намагаємось поговорити з власником гаража. Сьогодні вдома ми його все ж таки застали, але розмовляти з нами він відмовився. Зведення дитячого майданчика – це лише частина комплексної міської програми з реконструкції двору. Тут вже заасфальтували доріжки для прогулянок, зробили проїжджу частину та паркувальні місця. Раніше був грязі, в болоті підсипали, там оце привезли самі, все. Зараз просто чудово. Для нас зроблено, ну, нам всі завідують, ходять. Нині комунальники облаштовують дві зони для відпочинку. На одній розташують лавочки та імпровізовану сцену для виступів. Інша матиме криті альтанки. Депутат округу Олександр Парвадов каже, ці двори потрібно було вже давно реконструювати, адже вони одними з перших з'явились в мікрорайоні Вишенька. На капремонт території запланували 1 600 000 гривень. Всі жильці благодарні Сергію Анатолійовичу Моргунову, виконуючому обов'язки Вінницького міського голови. Він підтримав цю ідею. И такие деньги были выделены. И мы осуществляем вот эту такую комплексную реконструкцию, которая предусматривает очень такой большой объем работ. Має бути дуже чудова, гарна територія з газонами для всіх мешканців наших будинків. Вже в кінці серпня, на початку вересня мешканці побачать свій двір оновленим. В планах людей його озеленити та прикрасити. Ірина Дідухо, Олег Літвінцев, новини телеканал «Віта».